З яблуками борщ? Що? Температура сумасшедша. У мене пригоріла морквинка. Як Україна з Європейським Союзом, так і капуста нехай інтегрується в борщ. Намагався виробляти хрін. А такий мені в очі в удар хріна, я починаю задихатись. Мовчазний дегустатор Євгена Клопотенка. Наїж! Всім цьом! Я радий всіх вітати на моєму YouTube-каналі. І тепер у нас не тільки про їжу, а також трішечки про життя та про цікаву інформацію з українським духом. Читав коментарі там, де батл український борщ проти московицьких щі. І там було, я не знаю, скільки, тисячі, півтори коментарів. Після того, як в ЮНЕСКО ми подали борщ, нам треба тепер робити різні дії по його збереженню. Існує в світі такий величезний банк насіння, усього насіння в світі. В світі він знаходиться в Норвегії. На випадок якихось катастроф там можна знайти всі насінинки для того, щоб знову розродити всю продукцію світову. Я думаю, створити щось таке дуже схоже в Україні, але діджитал. І просто буде така у нас база рецептів. Ти заходиш, вбиваєш один інгредієнт, такий ваш улюблений, як копчена груша, і по ньому, наприклад, шукаєте рецепти борщу. І ви скажіть, чи потрібен такий борщовий прям якийсь центр, де ця інформація буде збережена? Якщо ви вважаєте, що борщ зберігається лише в головах людей і не треба його оцифровувати, також напишіть, бо кожна ваша думка мені цікава. І знайте, чим більше коментарів ви напишете, ви мене не зламаєте, бо я прочитаю їх всі дуже швидко. Цей борщ, він буде приготовлений з яблуком, заправкою від компанії Торчин, і буде приготовлений з хріном. Я не чув, що хрін можна додавати до борщу, але я подумав, якщо сметана гарно поєднується з борщем, і якщо сметана гарно поєднується з хріном, я знаю, що хрін гарно поєднується з яблуками. Отож, сметана, яблуки, хрін – це такий… коли три, як це називається? Що будемо робити? Є свинина. Але я вважаю, що там, де є кісточка, там є більш багато смаку. Тому беріть частину м'яса, де є кісточка, ну не принципово, свинина чи яловичина насправді, але знайти щось з кісточкою, і це треба запекти. Я його не солю, нічого не роблю. Такий в мене виходить мікс. Ось, чук. І тепер саме до духовки температура 220 градусів. Ну, така завищена, для того, щоб зверху воно трішки все пригоріло, а всередині, щоб було ще сирим. І якщо овочі і м'ясо буде ще сирувати, нічого страшного, бо потім ми будемо його варити, і все буде окей. А також я набрав води, і в мене тут вже вода кипить півдня. І тому наче в бані. Взагалі, якщо чесно, я люблю інколи прийти додому, коли холодно, поставити дві кастрюлі з водою, і вони так парують, а я витяжку не вмикаю, і ти ходиш такий, о, так тепленько. Я не знаю, до чого це вам розповідаю, просто так от зараз тут трішки гаряче в мене на кухні. Окей, ставимо, температура 220. Ну і 20 хвилин це все запікаємо. Беремо картоплю, і картоплю я вже почистив, і вона в мене така почищена і розрізана. Все швиденько нарізалось, пальці цілі. До речі, я вам не розповідав, але ви бачили, що в минулому відео я готував, у мене був тут чорно-червоний прапор, а тут в мене був наш прапор. Я отак запостив в Інстаграм, а Інстаграм заблокував і видалив цей пост. І, до речі, видалив посилання на відео в YouTube, де я готую борщ, бо сказав, що це прояв агресії. Уявляєте? Точно в Фейсбуку там колаборанти працюють, бо ну, вже прапори видаляти – це вже, звісно, трошки перебор. Але нічого, ми степ-бай-степ працюємо. Я певен, що скоро Фейсбуком будуть управляти українці, і тоді ми зможемо розгорнутись по-повному. Окей, дивіться, 20 хвилин. Температура сумасшедша. У мене пригоріла морквинка. Це те, що мені потрібно. І перекладаємо все до гарячої води. І нехай хвилин 15. Все повариться. Далі нарізаємо капусту. Я вам скажу чесно, що то я раніше додавав в кінці, щоб вона була хрумка, але моя концепція змінилася кардинально, бо зараз я додаю капусту відразу, зараз, для того, щоб вона розварилася і стала густою. Ну, це моя і фішка. Якщо ви не хочете, ви можете цього не робити, але хочу, щоб капуста розварилася і інтегрувалася
як Україна з Європейським Союзом, так і капуста нехай інтегрується в борщ і стане частиною борщу. Таратан, таратан, таратан. Далі, найцікавіше, беремо яблука. У нас є три сорти українських. І ви про них знаєте, як і про копчену грушу. Білий налив. Воно має бути у нас на столах. Ми маємо робити випічки, все робити. Ми маємо готувати борщі з білим наливом. Ми цього не робимо. Другий сорт яблук, це називається, знаєте, такі заячі мордочки. Можливо, ви їх бачили, такі яблучки, такі витягнуті трішечки. Їх не можна взагалі купити ніде, але це також культивоване саме в Україні. Ну і існує, мабуть, єдиний сорт, який ми використовуємо, по тій причині, що він створений для зими, для зберігання. Це семеренко, да? Але ці яблука, вони такі мають такі щільні, що коли ти береш семеренко і квасиш їх, вони можуть 50 днів лежати в бочці, дістати, і вони тупо такі, як були, такі і лишилися. Спокійно собі в травні відкрити льох і в тому льосі або холодильнику. Лежать яблуки такі самі, як ти поклав їх в листопаді. Я нарізав яблука і тепер настав час нарізати хрін. Але якщо ви коли-небудь нарізали хрін, я вам скажу, у мене раніше виробництво було варення, і я там намагався виробляти хрін. Я пам'ятаю, я заходжу, відкриваю так двері, а такий мені в очі удар хріна, я починаю задихатися, я не розумію, що з мною відбувається, я вибігаю на вулицю. Я дзвоню ребятам, кажу, ви можете мене зустріти? Вони приходять в таких хім-костюмах, в таких окулярах, в таких респіраторах і кажуть, ну ми тут 40 кілограм хріну натираємо, Женя, по твоїй просьбі. У одного червоні очі, бо він, типа, натер, вчора там 5 кілограм, зрозумів, що біда. Якщо у вас немає респіратора і вам треба багато хріну, то можна, в принципі, його придбати. Єдине, що тут є трошки кислинки, але я думаю, що це не проблема. Тепер нам треба додати заправку від компанії Торчин, тому що вона має такий натуральний смак і вона зробить борщ насиченим. Якщо ви навіть сотий раз в житті готуєте свій борщ, то можна постійно експериментувати зі смаком і робити його краще і краще. Я пропоную додати заправку від компанії Торчин, вона дасть нових, гарних, таких смакових відчуттів борщу. Все, заправка прекрасна. Борщ відразу червоний, але довго я не хочу, щоб кипіло, бо чим довше борщ буде кипіти, тим кольор буде ставати менш яскравим. Це нормальна реакція на буряк. Далі. Яблука. Якщо ми кинемо яблука на початку, вони просто розваряться і втратять смак. А якщо ми додамо в кінці, вони дадуть таку прикольну кислинку. Тому важливо використовувати яблука кислі, щоб вони були гарної структури. Тепер у нас є хрін. І є сметана. Є дві фішки. Ми можемо взяти хрін ось так і додати відразу, або змішати хрін зі сметаною і додавати в тарілку. Я думаю, якщо ви перший раз готуєте такий борщ, краще змішати хрін зі сметаною і додавати ось таку суміш до борщу і куштувати. Але з яблуками борщ? Що? Всіх відомих шефів, хто знімається на телебаченні, є завжди оператор, який їсть. А в мене теж є такий оператор, який їсть. Влад! Дивись, тобі вірять люди. Ти говориш правду. Що ні? Ти говориш правду. Наїж. Не судіть його строго. У нього є 200 слів в день, які він може говорити, більше не може. Мовчазний дегустатор Євгена Клопотенка. Я можу сказати те, що він хотів сказати. О Боже, це так прекрасно! Мені не вистачає трішки солі, але як на мене, мене це надихає ця страва. Дякую тобі, Євген.
Ну і якщо вам подобається це відео, якщо ви лайкаєте їх, якщо ставите дзвіночки, якщо пишете коментарчики, то ви ще можете ставати спонсором каналу, тому що завдяки тому, що ви стаєте спонсором каналу, у нас є змога це все знімати, у нас є змога організовувати зйомки і показувати ще більше і більше контенту. Я вам за це дуже-дуже сильно вдячний. З вами був Євген Клопотенко і його смачний борщ з хріном і яблуками.